Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо стабілізатор напруги Logic Power 1000RD. Даний стабілізатор є релейного типу. Це бюджетний китайський стабілізатор напруги, який зазвичай призначений для стабілізації напруги для споживачів типу там, котлів, холодильників, малопотужних споживачів, де вписується, потужність яких вписується під цей стабілізатор. 1000 вольт-ампер даний стабілізатор, ватт 700 ватт. На 700 ватт він розрахований. Ну і звичайно, якщо напруга падає, то потужність стабілізатора так само продовжує зменшуватися. Це треба теж враховувати при виборі стабілізатора. Діапазон даного стабілізатора 140-260. На виході 220 плюс-мінус 8% похибка можлива. Ну, китайці, як зазвичай, дуже часто полюбляють показувати 220. Насправді там треба вимірювати, це у них така груба похибка. Але десь у них на виході реально 220 плюс-мінус 20 вольт похибки. Це нормальна робота для даного стабілізатора. В принципі, там наднизький, надвисокий напрузі є захист, перевантаження, перегрів, це теж є. Даний стабілізатор є релейний, адже і відповідно в процесі своєї роботи він може видавати звуки щелчки. Тобто, якщо ви десь, наприклад, під телевізор там хочете, там, чи тюнер, треба враховувати, що якщо у вас дуже динамічна напруга скаче, стрибає вверх-вниз, то можете чути, щоб вас це не дратувало. Хоча, ну, зазвичай щелчки не так швидко, часто напруга змінюється. Хоча, якщо попаде на ступінь, то все, хана буде постійно класти туди-сюди. От. Але це вже люди свідомо вибирають собі такий стабілізатор. 1000RD – це лінійка з цифровим дисплеєм. І давайте зараз ми, в принципі, зовнішній вигляд отут. Розетки, до речі, зараз скажемо, які з них стабілізуючі, які не стабілізуючі. Ну і по дисплею зараз, його можна отак класти і отак, от як зручно. І зараз давайте перейдемо до дисплею, подивимось, як він буде реагувати на напругу. Так, давайте тепер розглянемо наш дисплей і вхідну напругу ми понижуємо. Бачимо, одразу 220 падає на 199, але ми опустили нижче, то зрозуміло, що там похибка більша. Працює він аж до 115 вольт, спрацьовує захист далі. Якщо ми повертаємо назад в робочий діапазон, затримка 5 секунд і сам включається автоматично. Поверхні напрузі у нас теж тут є захист, ми зараз його піднімемо. Чуєте, як він клацає, коли перемикається зі ступені на ступені. Десь трошки більше 280 вольт працює по надвисокій напрузі захист. І от у нас таке весела межа. За допомогою його ми перевіримо, чи всі вирішили заморочитися саме для вас, щоб уже знати, про що говорити. Вставили в цю, бачите, лампочка клацає, тобто він стабілізує в цій розетці, в цю розетку. Іноді буває, що якісь стабілізують розетки, якісь не стабілізують. Тут видно, що перемикається лампочка і все стабілізує. Ну і ще, от, щоб виключити ліво-праву сторону. От. Тобто у нас всі розетки стабілізують. В принципі, це такий приємний бонус, як для 1000 вольт-амперного стабілізатора на 700 Вт. Ну, в принципі, це все, напевно, що ми хотіли вам показати. Інтернет-магазин 740 є офіційним дилером з продажу стабілізаторів напруги Logic Power. Гарантія на дані стабілізатори складає 2-4 місяці, ну, тобто 2 календарних роки з дати продажу. Купуючи у нас стабілізатор напруги, ви обов'язково отримаєте його із заповненою гарантією. Також ви отримаєте документ, що ви саме у нас купили цей стабілізатор напруги. Згідно чинного законодавства у вас є 14 днів на повернення або на обмін на інший стабілізатор напруги, якщо ви його повертаєте нам як новий.
Якщо у вас залишаються якісь питання, запитуйте, звертайтесь до наших менеджерів, або якщо готові вже визначили замовляти, замовляйте, будь ласка, будемо раді співпраці. Якщо сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і дякуємо вам за увагу.